ділянці, правда? Може не завершено. Тож нічого не робити, то що буде. Тобто ще можна поміровити, так? Так, а й так, дайте мені. Поясню ситуацію. Це я пам'ятаю, коли ви таке доручення давали, таку пропозицію давали. На той момент вже був розроблений, затверджений проект, і вже згідно того проекту робилася дорога. То не питання намалювати лінії, це питання залишити смуги проїжджої частини так, як вони є, і додати ще смугу. Розумієте? Якщо це за рахунок проїжджої частини намалювати, тоді ми втрачаємо проїжджу частину. Це треба повністю було коригувати проект, проходити ще раз експертизу і коригувати його в натурі то, що вже зроблено. Ми це з УКБ ми це обговорювали. Тобто це фізично на той час неможливо було зробити. Інше питання – розробити окремо доріжки – це питання окремого обговорення. Ми тоді дали проект за рахунок тротуару, тому що це можна зробити. Там широкі тротуари. Велосипедна доріжка обов'язково має бути по проїжджій частині. Вона може бути тротуаром їхати, вона ж обійняв. Це окремо зовсім так. Давайте таким чином.